О 10:30 суддя Іван Шумський відкрив слухання. Оголошується відкритим судове засідання по справі за позовом садівничого товариства робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці до відповідача Тернопільської міської ради, третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача. Номер 1 – це управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. Номер 2 – комунальне підприємство фірма «Тернопільбудінвестзамовник». Суддя повідомив, що представник міськради Віталій Гірняк подав клопотання про припинення провадження цієї справи. Відповідно до пункту 5 частини 1 статті 227 ГПК України, у випадку об'єктивної неможливості розгляду цієї справи до вирішення іншої справи, що розглядається в порядку конституційного провадження, адміністративного, цивільного, господарського чи кримінального судочинства, до набрання законної сили судовим рішенням в іншій справі, суд зобов'язаний зупинити провадження у справі. Суддя Іван Шумський відхилив це клопотання. Також Віталій Гірняк подав заяву про відвід судді. Керуючись пунктом 5 частини 1 статті 35, вважаємо за необхідне заявити заяву про відвід судді, про що просимо суд розглянути дану заяву. Суддя оголосив перерву до 11 години 25 листопада. Представник відповідача Віталій Гірняк від коментарів відмовився. Хочете звернутися нашу прес-службу, отримати цю інформацію? Речниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич сказала, що коментувати буде після завершення судового процесу. Ще одне судове слухання по цій же справі відкрила о 12-й годині суддя Надія Бурда. Вона також відхилила клопотання Віталія Гірняка про зупинення провадження про розгляд справи. Представник міськради їй також висунув недовіру і клопотав про відвід судді. Заяву про відвід судді ви маєте право заявити. І усно, які підстави для заявлення? Підстави, бачучи, вважаємо все ж таки, що, на нашу думку, є неупереджене, необ'єктивне ставлення при розгляді даної справи, зокрема, що мали місце при закритті виконавчого провадження, що полягало у нездійснюванні думки відповідача щодо можливості подачі додаткових доказів. Суддя Надія Бурда оголосила перерву до 14 години 25 листопада. Представник позивача Павло Варода сьогоднішнє слухання прокоментував так. На моє переконання, вони є необґрунтованими, оскільки процесуальним законом визначено, що незгода сторони з процесуальними рішеннями судді, ухваленими в межах розгляду справи, не можуть бути підставою для його відводу. А відтак, ми вважаємо, що ці заяви є необґрунтованими та такими, що не підлягають до задоволення. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.